До кінця тижня у Дніпрі скоротять 20% маршруток. Перевізники і громадські організації проінформували населення, що скоротять кількість. Рухомих одиниць на маршрутах міста, за словами представників обласної профспілки працівників автомобільного транспорту, в автосфері сьогодні брак водіїв. Багато машин в простої, а оновлювати транспорт в них немає можливості. Також голова спілки Андрій Берчук зазначив, що гряде чергове підвищення цін на проїзд. Відповідні розрахунки вже у міськраді. Такі дії перевізників пов'язані з подорожчанням газу, яким заправляється більшість автобусів.